гасити пожежі, розміновувати поля на деокупованих територіях, рятувати мирне населення після ворожих нальотів. Це далеко не повний перелік тих обов'язків, які постійно виконують рятувальники і служби з надзвичайної ситуації України. Окрім допомоги в тилу і біля лінії зіткнення, вони також рятують життя в інший спосіб. Наприклад, здають кров на потреби цивільним та військовим. Одна з таких акцій відбулася в головному управлінні ДСНС України в Одеській області. Безпосередньо на місце роботи до рятувальників прибула мобільна станція переливання крові. Скажіть, будь ласка, контузії, ранення не було? Венерічне заболівання, кожне заболівання, приступи удуші, епілепсії, бронхіальна астма, цього не було, так? Крові у нас вже здавали, не вперше здаєте. Капітан цивільного захисту Юлія Мудра із задоволенням бере участь у здачі крові і робить це не в перший раз. Згадує свій перший такий досвід. Раніше здавала кров, тому що потрібна була малій дитині, бо в мене теж перша мінус, а її важко достати. От, і через те допомогла одній дитині малій, коли народжені. Ну, не страшно? Ні, наоборот, приємно допомагати. Для всіх донорів можливість допомогти іншим – це перш за все громадянська позиція та людська душевна потреба. Пам'ятаю, я як ще жив в Херсоні, там були срочні збори крові, як тільки почалась війна, то там з власної ініціативи, з власного бажання їдеш, здаєш, тому що розумієш, що людина потребує цього. Зараз, під час воєнних подій в Україні, існує суттєва потреба в різних групах крові для того, аби рятувати життя та здоров'я громадян, в тому числі наших захисників, кажуть медики. До речі, обласна станція переливання крові на постійній основі здійснює 2-3 подібних виїзди щотижня в різні заклади та підприємства. Ми приїхали на забір крові, і на сьогоднішній день нам потрібні всі групи крові. Тобто від першої до четвертої групи. По резус-фактору четверта мінус і третя мінус – це більш рідкі групи крові. Перша група – це універсальна група крові. Одеські рятувальники здають кров щонайменше раз на 3 місяці. Раніше для цього формувалася група із різних підрозділів та відправлялася до центру переливання крові. Наразі з'явилася можливість прийняти мобільну групу медиків у себе, чим з великим задоволенням і скористалися співробітники служби з надзвичайних ситуацій.